Понад 400 населених пунктів області залишилися без електропостачання. Виною всьому несприятливі погодні умови. Через намерзання льоду лінії електропередач не витримують навантаження та стаються обриви. Клопоту додають і дерева. Станом на ранок через аварійні відключення в цих населених пунктах 98 тисяч споживачів. Це населення значно більше того, що це споживач, це одна точка приєднання. Це їх більше через аварійні відключення, на жаль, без світла. Тому з п'ятниці було доручення по області відкриті пункти незламності, де можна обігрітися, зарядити телефони по цих населених пунктах. Зараз розглядається питання введення надзвичайної ситуації локального рівня на певних територіях, щоб можна було приймати і швидше забезпечувати відновлення цих ліній, тому що погодні умови не сприяють. Негода почала вирувати у частині області ще минулої п'ятниці. Більше зачепила західну та південну частину краю, зокрема і Новоушицьку громаду. З 59 30 населених пунктів знеструмлено. По-перше, саме головна була проблема – це все-таки обледеніння. Обрив лінії саме йде там, на тих участках, де лінія йде поперек до північного вітру. Коли в п'ятницю дув північний вітер, намерзало і лінії просто не витримували такої нагрузки. Наразі енергетики разом із комунальниками працюють над усуненням проблеми, але кажуть, налагодивши одну лінію, за ніч можуть додатися нові обриви. Зараз маємо ушкодження на порядку на ділянках 170 повітряних ліній 10 кВт, також по 0,4, але ми вже маємо наслідки того, що за рахунок такої великої ожеледі в нас цілі елементи, тобто ламаються опори, падаються десятки опор, які лінії просто упали, тобто це не обрив проводів, це досить складні, скажімо так, вже наслідки. Бригади в нас задіяні, весь можливий персонал. Усі бригади, ми працюємо безпосередньо із військовою адміністрацією, із ОТГ на місцях. Додатково залучаються бригади комунальників, ДСНС, де необхідно, скажімо так, основні такі глобальні порізки дерев, все, що з цим пов'язано. Вже за кілька днів синоптики обіцяють покращення погодних умов. Тоді буде змога повністю відновити електропостачання. Там, де на півночі менш мають наслідки бригади задіяні на півдні, і я надію, що за декілька днів ми цю негоду усунемо. Але це можемо трактувати, ми готуємо звернення, разом фіксуємо погодні умови, це як надзвичайна ситуація. У тих населених пунктах, де немає електрики, є вказівка розгорнути додаткові пункти незламності, аби погрітися і зарядити телефони.